Партизани провели розвідку та дорозвідку на одній з найбільш захищених нафтобаз окупантів у Криму. Російські воєнслужащі в ході спеціальної воєнної операції проявляють храбрість. Під час розвідки у Жанкої партизани змогли виявити шляхи логістики та техніку, яку використовують росіяни для перевезення нафтопродуктів. Відзначається, що територія бази огороджена, її постійно патрулюють і по всьому периметру розташовані десятки камер. Це демонструє, наскільки окупант цінує цей об'єкт. Але варто додати, що всі координати та інформація вже передані Збройним силам України. Тож чекаємо на нові гучні вибухи. Отже, про ідеальний варіант. Свого часу про це говорив американський генерал Бен Ходжес. Він колись був командуючим військами США в Європі, зараз перебуває в експертному середовищі і користується відповідною повагою серед своїх однодумців. Про що він говорить? Він говорить, що для того, щоб зруйнувати керченську споруду, той самий міст, треба зробити комплексний на нього вплив. І для того нам потрібно ракети типу «Атакамс», ракети типу «Шторм Шедоу» та «Скаль» для того, щоб зруйнувати основу чи опори того самого Керченського мосту, а також залізничне та автомобільне сполучення, тобто полотно, яке проходить через ці опори. Ну і звісно, щоб атака була максимально ефективна, нам потрібно так само ще морські дрони камікадзе. Чи то «Могор-5», чи то «Сіабебі». Тобто має бути комплексний, дуже потужний антимо моментний удар по цій споруді для того, щоб ефективність від того була максимальною, дієвою, і Керченський ройовий мост, який нас кінцем рухнув. Чи маємо ми всі необхідні компоненти для реалізації цієї місії? Поки що ні. Бо очевидно, що для реалізації цієї місії нам потрібна не лише достатня кількість атакамсів і штормшеду, які ми зараз вже починаємо отримати. Нам потрібно налаштувати наші морські дрони камікадзе в такий спосіб, щоб вони спромоглись подолати відстань від Одеського узбережжя відповідно до Керченської протоки. З урахуванням того, що ворог надзвичайно ретельно пильнує акваторію Чорного моря, починаючи з його північно-західної частини, тобто тієї частини, де знаходиться острів Зміїний, реалізувати цю місію досить складно. Але наші фахівці працюють, в тому числі і в рамках опрацювання певних інших варіацій застосування морських дронів камікадзе, які, наприклад, можуть рушати під водою. В будь-якому разі, два дуже поважних українських генерала. Генерал Малюк і генерал Буданов одномоментно заявляють про таке, що десь ближче до середини літа, десь там на середину липня, Керченський міст, як інженерна конструкція, має припинити своє існування. А це, насправді, буде дуже добра новина, бо левову частину своїх логістичних перевезень Російська Федерація зараз забезпечує завдяки тому самому Керченському мосту. Сподіваюся, що так воно і буде, і наші генерали слів на вітер накидають, і те, що обіцяли, обов'язково реалізують. Бо те, що щонайменше двічі сталося на будові Керченського мосту, я маю на увазі дві бавовни, вони свого часу відбулись завдяки впливу та певним заходам, які реалізували. А можна, пане Владиславе, а можна, я сподіваюся, військову таємницю не виказую нікому, от у мене є таке враження, що вони кажуть середина літа, чому? Тому що прилетять до нас прекрасні F-16, і це буде ще третя компонента оцього комплексного нанесення оцієї шкоди, скажімо так, і треба трошки почекати, щоб їх хоч кількість було, щоб вони могли додати до цієї потуги ще своїх там не 5 копійок, а 100 гривень чи мільйон гривень хотілося б. І якщо ми говоримо про розкриття певних відомостей, які можуть містити певні утаємнені відомості, то насправді так воно є. Нам насправді бракує тих самих носіїв ракет типу «Скальп» та «Шторм Шедоу». Ми маємо обмежену кількість бомбардувальників Су-24. А отже, якщо ми отримаємо додаткові ресурси у вигляді винищувачів F-16, які так само можуть бути носіями «Скальпів» і «Шторм Шедоу», і, можливо, навіть в перспективі колись вони зможуть переміщувати ракети типу «Таурус», які виготовляють німецько-шведські виробники, але поки що наші німецькі партнери не поспішають таку ракетну зброю нам передавати. Але тим не менш, те, що колись нам здавалося неможливим, зараз вже воює у складі українських сил оборони. Можливо, і з Тарусом буде така ж сама історія. А вони нам точно стануть в нагоді для того, щоб системно та методично не лише зруйнувати Керченський міст, а й зруйнувати інші військові частини та об'єкти російської окупаційної армії в Криму та Севастополі, бо це насправді важливо. Пане полковнику, дивіться, я так зрозумів, я не віглас, нічого не розумію, військовій справі. Служив 3 місяці після університету в таборах, на зборах. Ну, самі розумієте, що це таке.
Але, значить, мета – руйнація, не пошкодження, не послаблення якби спроможностей, а саме, щоб там була, перепрошую, дірка. Не, щоб просто варіантів об'єднання не було. Ну, тому що, ну, інколи здається, якщо просто його серйозно пошкодити, то все на півроку, на рік ремонтні роботи, чи будуть вони тривати, невідомо, бо я не знаю тих людей, які захочуть робити ремонт, коли раптом ці українці знов щось нашлють і мене там вб'ють, то я вже, знаєте, перепрошую. То саме треба виключити можливість будь-якого функціонування цього клятого мосту. Отже, щодо компетенції. 26 років мого військового буття дозволяють мені певною мірою так масштабно захвалити, але здається досить професійно стверджувати, що якщо станеться масована ракетна атака, ракетодронна атака, що то у органу буде жодних ресурсів та можливості реалізувати цю місію щодо відновлення. Згадаємо, майже 4 роки свого часу ворог, перебуваючи в найсприятливіших умовах, коли російська економіка працювала в тому числі на те, що короткі терміни побудувати до цього Керченський міст, тривали ті самі будівничі справи. А зараз Російська Федерація занурена в російсько-українську війну, ресурсний, ну, ще не менше третина бюджету Російської Федерації спрямовується саме на забезпечення російської армії, що діє в рамках так званої СВО, ресурсів на відновлення у російському мосту не буде. А з урахуванням того, що я свого часу закінчив Сімферопольське вище військово-будівельне училище, і нас вчили в тому числі, як лише будувати відповідні інженерні фортифікації, споруди і інші елементи, які визначають міць армії. А і руйнувати їх я можу абсолютно ствердно і досить переконливо говорити про таке, що якщо комплексний удар вдасться по тих найбільш загрозливих точках, на яких і тримається Керченський міст, йдеться про опори. І саме опори з заліза та бетону, на які спираються ключові елементи цієї споруди, то у ворога не буде жодних шансів щодо його ефективного відновлення у досить осяжній перспективі. Ще одне питання. Настрої в Криму. Я читаю, може, у вас є якісь там таємна інформація, тому що я читаю, що знов хвилювань, вибачте за тавтологію, знов перекривається цей міст, знов вони нервують. Ті, хто хотів відпочивати, тепер відпочивають там в Краснодарському краї, в Крим мало хто їде. Як ви, що ви знаєте про настрої, але головніше, як ви собі уявляєте, що відбудеться, якщо цей міст буде безповоротно пошкоджений? От яка реакція цих 2 чи 2,5 мільйонів людей, які живуть в Криму? Ну, очевидно, що якась частина буде вітати. Кримсько-татарське населення буде плескати в долоні, мабуть, дуже підпільно, не показуючи назовні. Так само будуть якісь українські патріоти, яких там, я переконаний, є. А от ці решта, які дії, що вони будуть робити? Тікати, чекати українське військо, запасатися хлібом і там сірниками, я не знаю, що вони, чи виправляти негайно українські документи, десь знаходити там ці українські паспорти і казати, що ми завжди були жовто-блакитними і ніколи триколорними не були. Як ви думаєте? Ну, по-перше, буквально в ці хвилини, поки ми з вами спілкуємось, з боку Тамані в черзі на заїзд на Керченський міст прибуває щонайменше 700 російських автівок.